Братан, Дим, тут чув, що ВК закрили, братан. Мінти. Мінти. Владислав Розсада, вимкніть ВПН, відійдіть від мобільного пристрою. Шоу Порошен купить конфет, не знавши на ВК, вийшов запрет. Що за бред, політичний процес, на касі гуртом смокчем тюшет. І куди тепер дінуться фотки групи, де я заказував шмотки. А моя музика, ну це хана, там отборні треки, бам і нема. Що за фігня, там всі переписки, я там скидав приколи ларізки. Пропадуть треки, розсади іде, ми походу забудем, тепер ми про меми. Кажуть, все строго, за нами слідять, штрафи там різні обіщають впаять. Пофіг, бать, будем в онлайні, це андеграунд, ми паста не погані. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. ВПН скачали, сидимо у ВК, на увазі мали, хаваємо ВК. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. ВПН скачали, сидимо у ВК, на увазі мали, хаваємо ВК. Проти закону, це безпреділ, я у ВК таких намутив діл. Лайк чіткому паці поставив, кліп Сент-Тропе собі добавив. Ось які ми бандюки злосні, отдихають лихі 90-ті. Проти правил, а ти як хотів, заходь на сторінку типічних типів. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. ВПН скачали, сидимо у ВК, на увазі мали, хаваємо ВК. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. ВПН скачали, сидимо у ВК, на увазі мали, хаваємо ВК.